Глава сьома Тугар Вов з дочкою вже й минулий табір. І, перейшовши не дуже широкий кусень поля, дійшли до стрімкої кам'яної стіни. Довго ходили вони, шукаючи стежки під гору, поки в кінці між корчами та папоротями не відшукала її Мирослава. Боярин наблизився до огнища, при котрім майстри обтісували дерево. Інші в обтесаних уже стовпках довбали діри, інші бортили борти та притісували чопи. Що це ви робите? спитав боярин майстрів. Згадай, коли мудрий відповіли тісна насмішкою, збиваючи пообтісуване дерево докупи в виді воріт із сильними поперечниками, зв'язуючи пару таких воріт горою і сподом подовжніми платвами з грубого дилиння. Боярин зирнув і аж руками об поли вдарився. Метавка скрикнув він. «Хлопи, а вас то навчив робити таку посуду? Були такі, що нас навчили, відказали майстри і прийнялися з сильного букового пня. Витісувати щось наподобу величезної ложки. Котра держаком мала бути встромлена в грубу, сильно скручену линву на п'яту між стовпками передніх воротець і скручувано чимраз сильніше при помочі двох корб, прироблених до стовпків, а в широку жолобину на другім кінці мало вкладатися каміння. Пружність скрученої ужви мала кидати те каміння з ложки далеко на монголів. Мирославе сказав по мовчанці Тугар Вовк. Чи се ти навчила їх робити метавки? Я відповіла Мирослава і пильно погляділа на батька, надіючись вибуху його гніву. Але ні, по лиці боярина перемигнув вираз якогось задоволення. Добре, доню, сказав він коротко. Мирослава здивувалась, не знаючи, що значить ота зміна в успособленню її батька, не знаючи, що його віра в щасливу вдачу монгольського походу, а тим більше в додержання монгольських обіцянок, дуже вже похиталася і що боярин у таким разі з конечності мусив чіпатися громади, і поступок доньки був йому, втім, пожаданою опорою. Наблизилися вже до поляни, на якій усю ніч сиділи безсонні радою заняті старці тухольські. Тугар Вовк пропонує тухольцям пропустити загони монгола татар в Угорщину, а за це бурунда звільнить із полону Максима. Захар, сказав один із громадян, тут діла йде про життя або смерть свого сина. Чи не ліпше б нам відступити від непевного бою. І вирятувати хлопця. Тут діло йде не про мого сина, сказав Захар Твердо. Коли про нього справді йшло діло, то я сказав би вам: Я не маю сина, мій син погиб у бою, але тут діло йде про наших сусідів, верховинців і загірян, котрі спустилися на нашу оборону і тепер мусили б усі не приготовані погинути від монголів. Для того я говорю вам. Не дбайте про мого сина, а рішайте й так, якби він уже був в гробі. Але все-таки, Захаре, боротьба з такою силою монголів непевна. Ну то погинемо всі до останнього в бою, а тоді, по наших трупах, нехай собі монголи йдуть куди хочуть. Тоді, бодай, ми сповнимо свій обов'язок, а тепер робити з ними згоду, а ще таку згоду міняти одного хлопця. За руїну наших сусідів це була б ганьба, була б зрада. Але все ще хто знає, чи боротьба з монголами така непевна. Становище наше сильне, монголи заперті в кам'яній клітці. З малими стратами ми можемо відбивати і не завзятіші й напади. Але що, але що і сьогодні треба буде? Цей ночі ще ми пустимо на них свого союзника, що проти нього ніяка людська сила не встоїться, будь вона і десять раз сильніша від монгольської. Захар Беркут рішуче відмовився виконувати умови Бурунди, і Тугар Вовк ні з чим повертався до стану ворогів. Мирослава спробувала його відмовити, але він не погодився. Захар Беркут, Мирослава і старішини підійшли до сторожа. Захар Беркот молився, просячи сили природи сприяти їхній перемозі. Молоді тухольці зіштовхнули камінь з гори, і він упав додолу, перегородивши потік. Застогнала і затряслася тухольська долина від страшного удару. Далеко, перловими краплями, бризнула вода потока і радісним, голосним криком наповнили повітря тухольці. Ворохнулася в своїм таборі сонна монгольська сила. Заверіщали вартові, загомоніли начальники, забряжчала зброя. Але за хвилю все втихло. Монголи надіялись нападу і стояли готові до оборони, але тухальці і не думали нападати на них. Вони зовсім інший напад виконували. Захар живо, мов молодець, оглянув положення обваленого каменя. Камінь упав так добре, немов від віку сюди був припасований. Острими кінцями він позапинався за вистоючі роги обривів, що творили тіснину, а цілою своєю масою мостом ляг поперек потоку. Правда, води потоку він собою не загатив, бо вода плила глибшим коритом. Але ось уже тухольські молодці двигали на руках великі плити. А інші вичищували дно потоку від намулу і круглого каміння, щоб зовсім щільно замурувати воді прохід, а інші знов мурували з другого боку, поза каменем у тіснині, виводячи таким способом з найгрубшого каміння стіну, на якій трісажні завгрубшки від однієї стіни тіснини до другої. Та стіна а ще з величезним сторожем у своїй основі могла забезпечити. Могла безпечно опертися хоч би і найсильнішому напорові води. Живо, діти, живо, заохочував Захар, стоячи над потоком і допомагаючи то своєю радою, то руками до роботи. Затикайте, замуровуйте потік, поки ще вода не прибула. В горах, мабуть, дощі впали великі, живо прибуде повінь, а тоді трудно було би наше діло. А стіну вивезти треба рівно оцими обривами з вишки. побачимо, що в дії сила Чингисхана проти сили води. Робота йшла прудко, незабаром потік був зовсім замурований. Гнівно закрутилася виром на місці спинена вода, мов не розуміючи, по що се спиняють її в бігу. Люто плюснула хвиля за хвилею о величезний камінь. Кинулась було підгризати спідні. На дні покладені плити, шукати біжними проходу, але все було даремно, всюди камінь та й камінь, щільно стиснений збити в одну незломну стіну. Заклекотіла вода, порушилася в усім своїм ложищу і стала зачудована, спокійна на вид, але з гнівом у її кришталевій глибині. Мов тур, готуючись до нападу, стане і голову вниз похилить, і роги до землі згинає. І стишиться, щоб попісля разом вирватися із того приниженого положення і кинутися з цілою силою на противника, так, і непривично, до вода Тухольського потоку на хвилю притишилася, немов злінивила, задрімала в плоских своїх берегах, а тим часом набирала сили і смілості до нового рішучого нападу і тільки стиха. Перла собою о стіну, немов пробуючи свої плечі, чи не зможе ними відсунути кинену їй так несподівано запору. Але ні, запора стояла на місці зимна, гладка, горда, в своїй непорушності непереможна. Пильні руки тухольців раз у раз с кріпляли її, навалюючи каміння на каміння, плити на плити, споюючи їх липкою, непромокальною глиною, мов нова, симогучою волею здвигнена скеля, так піднімалася кам'яна гать, усе вище і вище під руками тухольців. Озброєні молодці давно вже покинули своє становище в долині лицем до монгольського табору, і проміняли луки та топори на друччя і молотки до оббивання каміння. Радісно глядів Захар на їх роботу і на їх діло. В його очах світилася певність побіди. А втім, на сході над монгольським табором, кровавою загравою, розжеврілися хмари, світала. Рожеве світло облило високий шпиль зелеменя і сипалося іскрами чим чимраз нижче. Далі хмари проступилися, і, звільна, мов боязко, викаталося сонце на небо і глипнула на зайнятих своєю роботою тухольців. Повен щирої радості глянув Захар на схід і, простягши руки, проговорив піднесеним голосом: Сонце великий приясний володарю світа, відвічний опікуни всіх добрих і чистих душею. Зглянься на нас, бач. Ми нападені диким ворогом, що понишив наші хати, зруйнував наш край, порізав тисячі нашого народу. В твоїм імені стали ми з ним до смертельного бою, і твоїм світлом клянемось, що не уступимо до останньої хвилі, до посліднього віддиху нашого. Поможи нам у тім страшнім бою, дай нам твердість і вмілість і згоду, дай нам не злякатися їх многоти і вірити в свою силу. Дай нам дружністю і згоду і розумом побідити нищителів. Сонце я поклоняюсь тобі, як діди наші тобі поклонялися, і молюсь до тебе всім серцем, дай нам побідити. Він замовк слова його горячі, могучі, тремтіли у свіжім раннім повітрі. Слухали їх не тільки тухольці, слухали і гори, і подавали собі їх відгомін від плаю до плаю. Слухала експерта хвиля потоку і, мов надумавшись, покинула бити собою в кам'яну гать, а повернулася взад.